1 вересня мінімальна зарплата українців становитиме 5 тисяч гривень. Ще 29 серпня президент України Володимир Зеленський підписав відповідний законопроєкт, згідно з яким мінімалку підвищать на 6%, саме до 5 тисяч гривень. Здавалося б, чудова новина, однак не зовсім і не для всіх. І взагалі, а хто зараз отримує мінімальну зарплату? Про це все сьогодні в програмі «Про гроші» на Першому Західному. Рішення про підвищення мінімалки приймали надзвичайно швидко або, як зараз говорять, у справжньому турборежимі. Для цього навіть народних депутатів довелося із відпусток викликати до Києва. 6 серпня президент зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2020 рік, яким пропонувалося підвищити розмір мінімальної заробітної плати до 5 тисяч гривень з 1 вересня 2020 року. Через 2,5 тижні, 25 серпня, на спеціальному позачерговому засіданні Рада підтримала законопроєкт Зеленського про підвищення мінімалки. А вже в суботу, 29 серпня, президент підписав законопроєкт. Відповідна публікація з'явилася на сайті «Гаранта». Однак підвищення мінімальної зарплати з 1 вересня – це лише перший крок. Прийнятий депутатами закон передбачає збільшення мінімальної заробітної плати та встановлення її з 1 вересня нинішнього року на рівні 5 тисяч гривень на місяць. І з початку наступного 2021 року мінімалка зросте до 6 тисяч гривень, а з 1 липня 2021 року становитиме 6,5 тисяч гривень, тоді як зараз мінімальна заробітна плата дорівнює 4 723 гривням. В уряді стверджують, що ці зміни призведуть до пожвавлення української економіки. Адже чим більшу зарплатню люди отримуватимуть, тим більше витрачатимуть. І таким чином більше заробить бізнес. Розрахунки Кабінету міністрів України наводять три основні переваги підвищення мінімальної заробітної плати. Перше – розігрів економіки через підвищення рівня споживання населенням України. Більша заробітна плата – більші витрати. А отже, зростатимуть доходи торгових мереж, виробників та інших підприємців. Друга перевага – виведення мінімальної зарплати до прожиткового мінімуму. Адже до того впродовж майже 30 років реальний прожитковий мінімум перевищував мінімальну зарплатню. І нарешті третій позитив – виведення заробітної плати із тіні. Востаннє різко підвищували мінімалку ще в 2017 році. Однак тоді це було пов'язано з реальним зростанням середньої зарплати після інфляції та девальвації у кризові 2014-2015 роки. Сьогодні це важко уявити, але 20 років тому мінімальна зарплата становила всього 90 гривень на місяць. Але вже через 3 роки, в 2003-му, цей показник збільшився вдвічі до 180 гривень. А в 2008 році зріс аж до 1500. Станом на кінець 2010 року мінімалка в Україні становила майже 1000 гривень, а на початку 2014-го – трохи більше 1200 гривень. Незважаючи на велику інфляцію, впродовж наступних 3 років зростання мінімалки було незначним. Але в 2017 році її підняли вдвічі – до 3200. А наступного року – ще на 16% – до 3700. Минулого року цей показник зріс до 4 тисяч, а цього – до 4700 гривень. Ви можете зауважити, що навряд чи хтось і справді отримує заробітну плату на рівні мінімальної. Попри коронакризу, середня зарплата в Україні є вдвічі вищою, аніж мінімальна. То навіщо тоді перейматися цією мінімалкою? Це і справді швидше теоретична цифра, яка, однак, впливає на багато інших показників. Мінімальна зарплата – це найнижчий рівень заробітної платні, яку роботодавці можуть легально платити своїм співробітникам. Цей показник застосовують, наприклад, при визначенні мінімального розміру єдиного соціального внеску ЄСВ. На 2020 рік він становить трохи більше 1000 гривень, тобто 22% від мінімальної зарплати. Максимального розміру неоподаткованих добових на відрядження в межах України, який наразі складає 470 гривень за добу, а це 10% від мінімальної зарплати. Рівень вихідної допомоги у разі призову або якщо співробітник вступив на військову службу тощо. Така допомога нараховується у розмірі 2 мінімальних зарплат, тобто на 2020 рік вона становить близько 9,5 тисяч гривень. Також розмір мінімальної зарплати враховується ще у 2 десятках показників – від різноманітних штрафів до розміру податку на нерухомість. Крім цього, підвищення мінімальної заробітної плати призводить до підвищення доходів бюджету.
Оскільки чим вища мінімальна зарплата, то тим більшими будуть податки з неї. Ось і цього разу розрахунки уряду показують, що завдяки збільшенню мінімальної зарплати у 2020 році близько 1,7 мільярдів гривень додатково отримає пенсійний фонд. І ще більше 1 мільярда гривень податку на доходи фізосіб розподіляються між місцевими бюджетами і держбюджетом. То, здавалося б, усі лише виграють від такого рішення. Комусь більші зарплати, для когось зростання пенсій. Ще й бюджет наповнюється. Не зовсім так. Кожен такий крок доречний лише тоді, коли відповідає реальному економічному зростанню. Збільшення зарплат, якщо воно відбулося не внаслідок росту продуктивності, завжди призводить до зростання цін. Шок у вигляді стрімкого збільшення мінімалки змусить багато бізнесменів перекласти вищі витрати на кінцевого споживача. Ще один наслідок штучного збільшення зарплат – прискорення інфляції і, як наслідок, збільшення процентних ставок. Тому обіцянки про низькі кредити для бізнесу і іпотеку під 10% доведеться відкласти. Підвищення мінімальної зарплати збільшить податкове навантаження на малі підприємства і ФОПи, що сплачують ЄСВ з розрахунку мінімальної зарплати. Особливо на ті, які ще не відновились від наслідків карантину. Наслідком може стати ще більше безробіття через звільнення в тіньовому секторі та в білому бізнесі з низькокваліфікованими робітниками. Вимушене підвищення зарплат також стимулює тінізацію працевлаштування. Державні підприємства, які працюють на тарифній сітці, будуть змушені суттєво збільшити фонд оплати праці. Це може призвести або до збитків, які доведеться компенсувати з бюджету, або як мінімум до зниження бюджетних надходжень від податку на прибуток та частини чистого прибутку і дивідендів. Наголошу, що описані вище негативні наслідки можливі в разі необґрунтованого підвищення мінімальної заробітної плати. Тоді, коли воно відбувається за наказом згори, а не відповідно до росту виробництва та продуктивності праці. У такому випадку втрати та збитки можуть бути навіть вищими від гіпотетичних прибутків. Адже за кожним таким рішенням має стояти реальна економіка, а не примарні політичні вигоди. Це була програма «Про гроші. Вчимося їх рахувати разом на Першому Західному».